Їжа богів. 1520 рік. У пошуках рецепту еліксиру безсмертя цілитель Парацельс опинився у трансильванському селі, яке здавна було відомо своїми чаклунами і магами. Парацельса привели до найстарішої чаклунки на ім'я Флоріна. Вважалося, що саме Флоріна володіє рецептом приготування еліксиру безсмертя. За солідну винагороду Флоріна погодилася показати, як готується еліксир. Усю ніч відьма варила зілля, що складалося з десятків інгредієнтів. Більшість трав були відомі Парацельсу за винятком однієї. Її Флоріна дістала з дорогоцінної скриньки і кинула в еліксир останньої миті. Коли Парацельс попросив надати доказ того, що еліксир працює, чаклунка скинула накидку. Він побачив перед собою прекрасну дівчину. Флоріна сказала, що з 20-річного віку п'є цей еліксир, і тому майже не старіє. Парацельс попросив Флорину розповісти, що за секретна трава є головним інгредієнтом еліксиру. Флоріна відповіла, що згідно з переказами, це листя людям подарували янголи, які спустились на землю у вогняній колісниці. Їжа богів. Парацельс попросив трансильванську чаклунку розповісти, де росте чарівна трава, що дарує вічну молодість. Але Флоріна погодилася лише продати кілька пучків цієї трави і зберегла таємницю її походження. Лише через 10 років Парацельс дізнався, що цей дивовижний інгредієнт – сушене листя чайного куща, який зростає у східних країнах. Парацельс став застосовувати чай у своїх еліксирах. Вони не дарували безсмертя, але зціляли від багатьох хвороб. Чай має дуже сильну бактерицидну дію. Тому його використовують як місцевий антисептичний засіб. Наприклад, при кон'юктивітах, опіках і пораненнях. Але як звичайний чай, який ми п'ємо щодня, міг впоратися з найважчими хворобами? І звідки відомо, що чайне листя принесли на землю янголи? Насправді, чай приніс на землю герой, нащадок богів. Тобто, нащадок звичайної жінки і бога. У країнах Південно-Східної Азії божественних істот часто зображали у вигляді драконів. Там теж постійно є мотив драконів, які після катастроф вилізали з усіх щілин. Нащадки сонячної династії брали з ними шлюб, мали спільних нащадків. Імператорські регалії у Японії теж вказують, що це нащадки від змішаних шлюбів людей і драконів. Згідно з китайськими традиціями, одним з перших нащадків людини і дракона був легендарний мудрець Шень Нун. Є легенда про Шень Нуна, який є засновником медицини, який був обожнений. Цей напівбог мав дивовижний вигляд. Його тіло складалося з нефриту, а шкіра була прозорою. Начебто можна було побачити всі органи і течію крові. Така фантастична зовнішність могла будь-кого переконати, що Шень Нун не зовсім людина. Але ще більше дивували його надзвичайні знання. У ті часи люди ще не вміли обробляти землю і займались збиранням диких істівних рослин. Шень Нун подарував людям плуг і навчив орати та сіяти. Також напівбог вирішив вивчити всі рослини, щоб дізнатися, які корисні, а які небезпечні. Шень Нун вирішив проводити ці небезпечні експерименти на власному здоров'ї. Була така легенда, що протягом одного дня він особисто скуштував 72 ядовиті рослини і проводив так звану детоксикацію за допомогою чаю. Від своїх космічних предків-драконів Шень Нун знав, що чай є універсальною протиотрутою. Але напівбог не знав, чи росте чай на землі. Щоб рятувати своє життя, Шень Нун кинувся шукати чайне дерево, але він не знав точно, як воно виглядає, і довго не міг знайти.
Тоді Шейнун вирішив відвідати гору, де, за легендами, дракони спустились на землю. І він сподівався, що там прибульці могли залишити насіння цілющої рослини. Цілий день Шейнун шукав рослину. Сили залишали його. І тоді напівбог вирішив прилягти під непоказним кущем, який був вкритий росою. Одна рослинка скотилась і впала просто йому до рота. Після цього він відчув неймовірний приплив сил. Шейнун зрозумів, це і є чайне дерево, яке принесли дракони. Він вирішив, що людям необхідно навчитись вирощувати цю рослину. Адже напій з його листя може не лише повернути здоров'я, але й подолати смерть. Щоб люди дізнались про чарівні властивості чаю, Шейнун написав трактат, який особливо шанують китайські містики даоси. Насамперед, чай використовували як джерело сили, яке надає цьому пустельнику даосу силу, що дозволяє йому досягти безсмертя. Послідовники вчення дао запевняють, що правильне використання чаю може подарувати безсмертя. Вважають, що даосам вдалося створити унікальну систему оздоровлення за допомогою чаю. Вона дозволила, якщо і не зробити людину безсмертною, то продовжити життя на десятиріччя. Сьогодні ця стародавня методика даосів вважається втраченою. Можливо, її таємницю зберігають ченці гірських монастирів. Дивіться далі, як використовують чай екстрасенси. У цьому випадку чай є ключем до самого себе. Чим є справжній скарб Сходу? Вони можуть коштувати дуже багато. Яка рослина на планеті безсмертна? Ілля Дунаєвський – психолог і мандрівник. Він упевнений, що особливий рецепт чаю здатний позбавити стресів і нервових розладів, яких зазнає будь-яка сучасна людина. І які здатні призвести до важких хвороб. Чаї є не чим іншим, як інструментом, який дозволяє дуже глибоко зануритись у цей стан. А стан – це завжди енергія. Чим глибше ти поринаєш у цей стан, який дозволяє зануритися всередину себе, тобто у даному випадку чай є ключем до самого себе, тим глибший стан ти отримуєш. Чим глибший стан, тим більше енергії. Цей енергетичний ключ здатен пробудити приховані резерви людини. А вони допоможуть зцілити навіть важку хворобу, подолати яку неспроможні навіть передові методи класичної медицини. Спочатку Ілля Дунаєвський випробував дивовижні властивості чаю на собі. Моя робота пов'язана з людьми. Це постійні прийоми, навантаження. Чай має неоціненний вплив. Він дозволяє весь час бути у стані рівноваги та навіть тонусу. Для цього не треба робити нічого особливого. Це буквально 5 хвилин. П'єш чай, і ти вже у рівному, глибокому, правильному стані. Як учений-скептик, Ілля Дунаєвський намагався точно визначити, який саме сорт чаю допомагає відновити сили. І головне, як краще пити чай, щоб досягти правильного ефекту. Пошуки привели Дунаєвського до Китаю, де збереглися давні традиції. Другий історик пообіцяв Іллі показати те, що він шукає. Він каже: «Ходімо, я відведу тебе. І заразом познайомлю з дуже гарним чайним майстром. У них свої плантації і ще щось таке. От він мене і познайомив. Ми як сіли пити чай, так і пили його, пили. Перша сесія була найдовшою. Мабуть, близько 6 годин. Якось ми так почали пити чай. А потім щодня стабільно по 4 години. Я сказав, що хочу зрозуміти, у чому відмінності і сутність чаю». Під керівництвом вчителя Ілля спробував багато видів чаю. І нарешті знайшов той самий особливий чудодійний сорт. Пуер відрізняється від них тим, що з ним насправді можна керувати станом. Все залежить від того, що ти бажаєш отримати. Особливо, якщо ти майстер. Тобто,
коли ти ведеш цю чайну церемонію. Ти можеш дуже чітко налагодити все так, що люди потім ще багато годин будуть дуже активними. Або навпаки, вже за годину підуть спати. Я робив це не раз. Виходить дуже добре. Пізніше дослідження китайських учених підтвердили версію Іллі Дунаєвського, що саме чай пуер використовували у своїй практиці даосські шукачі безсмертя. І чим старший чай, тим сильніші його активні властивості. Зараз найдорожчі чаї – це, звичайно, витяжні пуери. Це рідкісні чаї, їх почали шукати. Вони можуть коштувати дуже багато. Плескач на 300 грамів може коштувати десь $1000, $20000, $50000. Але Ілля Дунаєвський впевнений, що не варто витрачати цілий статок на купівлю сторічного пуера. Справжній еліксир можна отримати і з молодого, але не менш якісного чаю. Завдяки знанням з Китаю, Дунаєвський створив систему чайної терапії. Однією з перших її спробувала Людмила Корнієнко. Після невдалої операції вона майже втратила здатність ходити. До проблем з хребтом додалися сильні головні болі. До того, як я потрапила до Іллі Віталійовича, вони були жахливі, безперервні. Я страждала від них 40 років. І була у такому періоді, життя скінчилось, депресія, зайва вага, невідомо куди подітись. Обстеження виявили, що хвороба Людмили прогресує. Лікарі натякали, що час подумати про купівлю інвалідної коляски. Звичайно, якщо не станеться диво. Людмилі не залишалося нічого іншого, як звернутися до альтернативної медицини. Чайна терапія та психологічне розвантаження назавжди змінили її життя. Я була сповнена скептицизму, коли прийшла на перший сеанс. І от людина сидить за 5 метрів від мене, я сиджу на стільці, мені пропонують заплющити очі, я заплющую, розслабляюсь і відчуваю ось цю... відчуваю щось. Це наче якийсь оксамитовий дотик. Це був дотик цілющої енергії, яку Людмила змогла відчути завдяки тому, що її організм був підготовлений енергією чаю. Коли ти сприймаєш чай як енергію, умовно кажучи, її фізичну складову, наче якусь основу того вмісту, який є всередині чаю, тоді ти починаєш буквально відчувати енергетичні потоки, які проходять завдяки тому чи іншому чаю. Минуло лише півроку, а Людмила Корнієнко зробила те, що не під силу навіть багатьом молодим, здоровим людям. Разом з групою туристів вона здійснила підйом на одну з найвищих гір Непалу. Перші три дні я йшла насторожено, коли ми йшли вже там. Потім зрозуміла, що я йду легко. Жодних проблем з диханням чи з якимись фізичними моментами. І тоді я розігналась і йшла в головній групі. Ми подолали перевал. Дуже сподобалось. Вражень, звичайно, море. Наука вважає, що рано називати чай панацеєю від усіх хвороб. Проте багато вчених упевнені, що лікувальні властивості чаю – це не міф. Чай багатий на велику кількість надзвичайно активних речовин. Серед них – дубильні речовини, наприклад, танін, алкалоїди, теїни, кофеїн, велика кількість вітамінів. Найцінніший з них – вітамін П. Він досить рідкісний, має велике значення. І ще є ароматичні речовини. Комплекс біологічно активних речовин дуже чітко і сильно впливає на організм людини у плані дії на центральну нервову систему. Окрім центральної нервової системи, активізується серцево-судинна, прискорюється обмін речовин. На перший погляд, усі ці ефекти надають природні активні речовини – алкалоїди, які є і в інших рослинах. Але дія чаю унікальна. Коли дія чаю закінчується і алкалоїди виводяться з організму, не відбувається різкого зниження
зосередженості. Не відбувається. Тому що чай діє на організм людини досить м'яко. І це дуже великий плюс цього напою. Світові дослідження показали, що для вживання чаю є лише одне протипоказання. Це люди, які страждають від виразки 12-палої кишки. Тому що вживання великої кількості зеленого чаю може викликати загострення цієї хвороби. Але і ця заборона умовна. Щоб зелений чай відкрив язву, треба щодня випивати кілька літрів цього напою. Японські вчені опублікували результати багаторічного дослідження чаю. Виявилося, що вживання зеленого чаю скорочує ризик інфарктів та інсультів. Але медики ще не можуть пояснити, якими саме факторами пояснюються дивовижні властивості цього напою. Не менше питань у ботаніків, які не можуть визначити, коли саме чай з'явився на землі і почав вирощуватись людиною. Також дивовижно і те, що ніхто не знає точно, як довго може прожити чайне дерево. У Китаї вважають, що воно здатне жити до віку, якщо створити придатні умови. Майстри чайних церемоній передають одне одному легенди про чайні дерева, вік яких досягає тисячоліть. Російський дослідник чайних традицій Броніслав Віногродський вирішив дізнатись особисто, чим є чайні дерева довгожителі – міфом чи реальністю? Здебільшого великі дерева ростуть у гірських лісах провінції Юньнань. Це передгір'я Тибету. Знайти заповітне дерево виявилося непросто. Мандрівнику довелося проїхати тисячі кілометрів у пошуках чайного дерева, яке виросло до нашої ери. Це далеко у джунглях, тому ми дуже довго шукали його разом з провідниками. Йому було близько 2500 років. Насправді такі стародавні дерева. На думку деяких біологів, чайні дерева практично безсмертні. Це означає, що дослідження генів чаю може привести до розгадки таємниці вічного життя. Поки що ми знаємо одне – чай насправді подовжує життя і зміцнює здоров'я, якщо людина стає справжнім шанувальником цього напою. Я почав набагато раніше прокидатись і менше спати. Я маю на увазі не одноразово, а у постійному режимі. Я сплю близько 5 годин на добу. Прокидаюсь близько 5 години ранку. І мені це дуже подобається. У мене з'явився повноцінний ранок, коли я працюю, роблю щось творче. І все це чай. Фахівці вважають, що кожний вид чаю має свій вплив на організм людини, активізує ті чи інші функції. А у деяких випадках навіть пробуджує в людині надприродні здібності. Починаєш відчувати дію чаю не лише на нервову систему. Починаєш відчувати якісь хвилі тепла, які котяться по тілу. І це дуже приємні відчуття. Відчуваєш, як починає ходити туди-сюди по тілу енергія. І у деяких медитаційних практиках, наприклад, у кундаліні-йозі, дуже добре вживати саме чай. На думку чайних майстрів, краще за все активізує тонку енергію так званий «білий чай». Є такий відомий чай – фуальський. Це у провінції Фуцзянь за 350 кілометрів від міста Фуджоу, головного міста цієї провінції. Там вирощують білі чаї. Вони майже зовсім не обробляються вогнем. Тобто ферментація мінімальна. Мінімальна ферментація дозволяє зберегти природні якості чаю. У Китаї білий чай особливо шанували художники. Вони вірили, що саме цей сорт чаю дозволяє митцю побачити і зобразити те, що не підвладне звичайному смертному, а також пізнати сутність речей і, можливо, здобути справжню могутність. Художники мають якесь передбачення, почуття прозріння, коли вони можуть припустити у картині або дії,
що може статися щось подібне. Гадаю, Нострадамус теж був художником. Він бачив малюнки, які описував у текстах. І це відбувалось у реальності. Тому художник – особлива людина. Він наче між Богом і людиною є певним провідником. Художник Нікас Сафронов познайомився з чайними церемоніями під час подорожі Китаєм. Там Нікас дізнався, що багато легендарних китайських художників були одночасно і майстрами чайних церемоній. Перед відповідальною творчою роботою вони обов'язково проводили таємний ритуал. Тут не потрібна суєта. Треба, щоб був космос, полотно і твої думки. А думки мають бути очищені. На думку китайських мудреців, саме білий чай найкраще очищує думки. Давні художники вважали, що картина, яку пишуть в такому стані, здатна змінити майбутнє її власника. Більше того, майстер портрета може вплинути на долю моделі. Нікас Сафронов переконався, що цей феномен існує насправді. Витягую з людини найкраще. Показую на полотні і даю їй такий шанс змінити щось у своєму житті або продовжити вже початий шлях позитивно. Пензель митця стає справжньою чарівною паличкою, яка здатна на будь-які дива. До мене прийшла одна дуже огрядна жінка. А я маю картину, де Джоконда оточена квітами. Вона сказала, що хоче так, обличчя, а навколо квіти. Я розумію, що її непокоїть. І я кажу, я зробив вас по пояс, трішки вкоротив вас. Вона каже, а так можна? Я кажу, звісно, це ж не фотографія. Ой, тоді на повний зріст. Більше того, я її вкоротив. А вона потім схудла саме настільки, наскільки я її вкоротив. На Сході вважали, що справжній майстер чайної церемонії має надприродні здібності. За бажанням, а він може впоратись з будь-яким, навіть найбільш фантастичним завданням. Є легенда про те, як до Японії прибув майстер чайної церемонії. Оскільки він був у дорозі, а подорож не була безпечною, він був озброєний мечем. Його прийняли за самурая. І якийсь місцевий самурай викликав його на бій. І майстер чайних церемоній не міг нічого сказати у відповідь. До цієї миті чайний майстер ніколи не тримав у руках зброю і вирішив вивчити хоча б кілька бойових прийомів. Майстер не розраховував на перемогу у двобої з самураєм. Він просто хотів гідно померти і звернувся до вчителя фехтування. А той сказав, хто ти? Я майстер чайних церемоній. Отже, ти знаєш мистецтво краще за інших? Тож спитаю чаю, як тобі поводитися з мечем? Після розмови з сенсеєм, майстер вирішив влаштувати чайну церемонію, для якої використав один з найдорожчих сортів чаю – Тегуанінь. За давніми легендами, цей чай подарувала людям сама Гуанінь, богиня милосердя. Є легенда про неї та про цей чай. Начебто, жив один селянин, життя якого було важким, який дуже сильно шанував Гуанінь, молився їй. І одного разу вона йому наснилась, сказала піти кудись. І він знайшов чайний кущ, який мав якісь особливі характеристики чаю, із якого він почав готувати особливо ароматний чай, який став чаєм Тегуанінь. Чайна церемонія, в якій майстер використовував чай Тегуанінь, тривала всю ніч. Майстер занурився у глибоку медитацію і побачив прекрасну жінку, тіло якої вкривало біле покривало. Чоловік зрозумів, що це сама богиня милосердя Гуанінь. Богиня сказала, щоб майстер ні про що не хвилювався. Вона пообіцяла укрити його своїм покривалом під час двобою. Коли наступного дня він зустрівся з цим воїном, той кинувся на нього з мечем, але раптом побачив, що його оповиває якась чарівна хмара, і меч безсилий проти цієї хмари. Майстер чайної церемонії побачив, що його супротивник зупинився, і рубанув навмання мечем, і став переможцем.
1931 рік. Західна Африка. Група відважних французьких дослідників під керівництвом учених-етнографів Марселя Греоля та Жермена Дітерлен дісталася земель, куди раніше не ступала нога європейця. У цьому важкоприступному районі, навколо нагір'я Бандіагара, живе один з найбільш загадкових народів землі – догони. Це плем'я насправді має дуже глибокі, незрозуміло звідки взяті знання. Навіть космогоні, тобто будови галактики. Африканським дикунам якимось чином відомо, що наша галактика, Чумацький шлях, має спіральну структуру. І це не єдина у Всесвіті галактика. А сам Всесвіт безмежно розширюється. Жерці догонів знають, що зорі не існують вічно. Вони теж вмирають, і багато з них перед смертю стискаються і ущільнюються. І досі живуть на рівні кам'яного віку. Проте кажуть, що є зорі, кожний кубічний сантиметр котрих, звичайно, у переводі на їхні міри, важить 50 тисяч тонн. Сучасна наука називає такі зорі надщільними або нейтронними зорями. Коли всередині минулого століття вчені познайомилися з роботами французьких етнографів, вони назвали астрономічні знання догонів казками неосвічених дикунів. Проте вже через 2 роки після першої експедиції Марселя Греоля астрономи теоретично обґрунтували існування таких зірок. А 1967 року вперше було відкрито нейтронну зорю. І це був не останній випадок, коли неймовірні знання догонів отримали незаперечні докази. Але хто і навіщо передав дикунам ці знання? Самі вони кажуть, що це їхні далекі предки, які прилетіли із зоряної системи Сиріуса. До 1970 року астрономи знали, що є головний Сиріус, Сиріус А, і навколо нього обертається ще одна невеличка зірка Сиріус Б. Він є карликом і майже не випромінює світла. А догони казали, ні, ви помиляєтесь, у Сиріуса є ще один зовсім маленький карлик, Сиріус С. Просто ви його не бачите, оскільки він близький до зірки. І лише у 70-х роках, завдяки дуже складним ретельним спостереженням за допомогою різних фільтрів і таким іншим, вдалося помітити, що одна зірка затуляє іншу. Африканські мудреці вважають, що саме там, біля Сиріуса, розташований центр Всесвіту. Звідти і прилетіли на землю боги. Наприклад, це плем'я догонів, яке живе в Африці. Вважало, що вони прилетіли з Сиріуса. Згідно з міфологією догонів, їхні зоряні предки обчистили, що одна із зірок системи Сиріус має вибухнути. Щоб вижити, вони вирушили шукати новий притулок, яким і стала планета Земля. Приблизно кожні 30 років вони здійснюють певний ритуал контактів з цією подвійною зіркою Сиріус. Під час цих ритуалів догони варять спеціальну кашу з дивного чорного зерна, яке принесли на землю прибульці. Спочатку африканці не варили каву. Вони готували кашу зі смажених кавових зерен. Це араби навчились сушити каву, смажити, молоти, заливати водою, нагрівати на розжареному сонцем піску, а потім ще й додавати тростини цукру. Етнографи вирахували, що справжня батьківщина догонів була в Африці, на схід від того місця, де вони живуть зараз. Саме там спустились на землю боги і подарували людям кавове дерево. Спочатку кава з'явилась в Ефіопії. Це батьківщина кави, її рідний теруар. За легендами, вона просто росла собі, як дике дерево. У північно-східній Африці є легенда. Молодий селянин закохався в доньку багатого чоловіка, який набув незліченні багатства завдяки вмінню передбачати майбутнє. Скоріше за все, цей віщун був астрологом. Хлопець прийшов до нього просити дозволу одружитися з його донькою. Але той лише посміявся і сказав, що віддасть свою красуню лише за однієї умови, якщо хлопець також навчиться пророкувати майбутнє.
Селянин попросився до нього в учні і пообіцяв віддати за навчання всі свої гроші. Але віщун знову посміявся і сказав, що цих грошей не вистачить навіть на день навчання. У відчаї хлопець пішов додому. І тієї ж ночі побачив незвичайний сон. Наснився священний птах Анка. І цей Анка, наче жар-птиця. Він сидів на гілці якогось дерева або куща, а потім сам зливався з ним. Він наче вказував, що треба зробити щось із цим священним деревом. Хлопець добре запам'ятав це місце і дерево. Він вирішив вирушити до країни, де живе священний птах Анка. Він був безсмертним, міг пересуватись не лише у просторі, але й у часі. Тому й вважався заступником віщунів. Хлопець вирушив у дорогу до місця з дивовижною назвою. Країна Каф. Так називали Ефіопію. А точніше, провінція Кафа. Вважалось, що у цьому місці жили джини, циклопи, різного роду істоти. Зокрема, і цей священний птах Анка, або, як його ще називали, Сімург. Вважалось, що, можливо, він приніс зерна кави у своєму дзьобі, як винагороду якійсь людині. Хлопець повернувся додому з повним мішком кавових зерен. Птах не лише подарував йому зерна, але й навчив готувати з них дивовижний напій, який міг розкрити людині таємниці майбуття. Невдовзі хлопець навчився ворожити за допомогою кави. Його провіщення були точнішими, ніж у астролога. Тепер прийшла черга старого віщуна просити хлопця розкрити таємниці його майстерності. Астролог був згоден віддати свою доньку за хлопця і навіть ще доплатити. Хлопець не сердився на астролога і поділився з ним секретом. Кава зчитує інформацію, ті вібрації, які створює людина. Тому здавна на каві ворожили. І найцікавіше, що ворожіння на каві добре сприймали навіть скептики. Ворожка і медіум Марія Ленорман була відома точними прогнозами. Частіше для сеансу ворожіння вона використовувала карти. Але мало хто знає, що для особливих випадків вона брала лише каву. На кавовій гущі Марія Ленорман ворожила, коли до неї приходили важливі особи. Або коли це було питання життя і смерті. Цікаво, що магічні малюнки для своїх відомих карт Марія Ленорман придумала, вивчаючи візерунки, які залишаються на кавовій частці під час ворожіння. Дуже часто саме на кавовій гущі ми бачимо зображення лисиці. І ця лисиця означає, що ви зустрінетеся з дуже хитрою, нещирою людиною, яка вас обманюватиме. Така ж карта лисиця є у колоді Ленорман. Інформація про те, що Марія Ленорман використовувала каву для провіщення майбутнього, дійшла до письменника Оноре де Бальзака. Бальзак був відомим шанувальником кави. Пив від 20 до 50 чашок на день. Бальзак присвятив улюбленому напою цілу книгу, яку назвав «Трактатом про сучасні стимулюючі засоби». Ось що він пише. «Щойно потрапляє до шлунка, негайно починаєш відчувати хвилювання». Думки починають рухатись, немов батальйони великої армії на полі бою під час битви. У пам'яті миттєво спливають події, наче їх підганяє вітер. Бальзак вважав, що якщо кава здатна пробудити натхнення письменника, вона здатна активізувати і паранормальні здібності людини. І тоді можуть відкритись таємниці майбуття. В 1832 році Бальзак прийшов до Марії Ленорман, щоб дізнатися про свою долю за допомогою кави. Достеменно відомо, що вона напророкувала Оноре де Бальзаку одруження з іноземкою, а потім швидку смерть. Бальзак просив уточнити, коли можуть статись ці події.
Ленорман відповіла, що один з кавових візерунків схожий на цифру 7. Якщо врахувати інші символи, це означає, що Бальзак переживе саму Ленорман не більш ніж на 7 років. Марія Ленорман померла в 1843 році. Оноре де Бальзак переступив на той світ в 1850-му. За 5 місяців до смерті відомий письменник одружився з польською графинею Евеліною Ганською. Кавове пророцтво здійснилося з дивовижною точністю. Проте багато людей насторожено ставляться до такого ворожіння і до самої кави. Називали напоєм із сажі. Напоєм диявола. Церква теж почала потроху нарікати на каву. Релігійні вчені навіть випускали трактати, де описували, як згубно цей напій впливає на душу християн. Проте незабаром з'ясувалося, що причина цькування нового напою не пов'язана з релігійними питаннями. Всі ці інсинуації здебільшого були влаштовані торговцями, які продавали ель і вино, і відчули у каві суперника. Люди забули і ель, і пиво, і всі інші напої. І у цих кав'ярнях інколи засиджувались до пізньої ночі і пили цю каву. І нарікали дружини на своїх чоловіків, які засиджувалися у цих кав'ярнях. Впливові шанувальники кави розуміли, що треба реабілітувати цей напій. Вони вирішили звернутися до думки відомих медиків. І тоді в архіві знайшовся напівзабутий трактат столітньої давності. 1619 року він рекомендував каву як цінний лікарський засіб. І не просто лікарський, а як напій, що насправді бадьорить, тонізує, а одночасно ще й смачний. Італійський лікар Просперо Альпінус багато років вивчав цілющі властивості кави, коли був у Каїрі. У своїх дослідженнях він натрапив на одну цікаву легенду. Жителі Північно-Східної Африки були впевнені, що батьківщина кавового дерева – не земля, а острів, який літає високо в небі, і який багато віруючих асоціювали з раєм або з Едемом. І от коли це вже з приходом ісламу, пророк Мухаммед страждав від страшної хвороби, дуже мучився і знесилився, він ледве не почав просити у Аллаха смерті. З небес до нього спустився ангел Джабраїл, наш сучасний християнський Гавриїл. І він приніс йому чудесний напій із зерен кави. І Магомед Мухаммед випив його і миттєво одужав, після чого він наказав усім своїм прибічникам пити каву. Сучасна медицина вважає, що більшість легенд, пов'язаних з унікальними властивостями кави, мають реальне обґрунтування. Кава – це унікальний напій, який містить більше 300 біологічно активних сполук. І не всі ще навіть відкриті. Тобто кава й досі є загадкою для нас. Дослідження американських вчених показали, якщо людина випиває 3-4 чашки кави на день, це зменшує ризик цирозу печінки на 80%, а діабету – на 22%. Ще відносно недавно каву не рекомендували тим, хто мав проблеми із серцево-судинною системою. Але ретельніше вивчення властивостей кави спростувало цю думку. Жодних проблем зі здоров'ям не буде за умови виваженого вживання кави. Можна навіть щодня по одній-дві чашки на день, якщо правильно заварити. Ані підвищення тиску, ані посилення роботи серця, бо насправді кава дуже м'яко діє на організм людини. Правильна кава. Для підвищення корисних якостей кави фахівці радять додавати до неї цикорії. На відміну від кави, він не містить кофеїну.
Проте теж має яскраву стимулюючу дію на організм. Це було добре відомо стародавнім травникам. Якось мисливці пішли на полювання. Заблукали. Провідник все намагався хоч якось допомогти збільшити сили. Він кидав у казан різні трави. Дрібно порізав коріння цикорію і теж кинув. І коли скуштував, йому так сподобалось, він вранці напоїв їх усіх цим корінням цикорію. Їхні сили зросли. У стародавніх текстах є оповідання про одну східну країну, яка настраждалась від жорстокого правителя. Він страчував людей за найменші провини. Цар не одразу став таким тираном. Його характер зіпсувався після того, як він впав з коня, сильно розбив голову і пошкодив хребет. Протягом кількох тижнів правитель був між життям і смертю. Але лікарі не лише врятували його життя, вони поставили його на ноги. Проте замість подяки за зцілення, на лікарів чекав кат, а не винагорода. Цар стратив лікарів за те, що вони не позбавили його страшного головного болю, який почався відразу після падіння з коня. І вже не зникав. Відтоді слуги царя шукали по всьому світу лікарів, які позбавили б його від страждань. Цар обіцяв озолотити того, хто знайде ліки від його хвороби. Але у випадку невдачі на цілителя чекала смерть. Одного дня до царя прийшла прекрасна дівчина і сказала, що зможе його вилікувати. Усі були впевнені, що дівчина йде на смерть. Адже вона не знала медицини, а була донькою садівника, який вирощував дивовижні квіти. Зазвичай у нас є гібіскус сирійський, білий, рожево-фіолетовий. У приміщеннях вирощують червоний. Це гібіскус сирійський і є суданською трояндою. Донька садівника знала, що в її місті ніхто ніколи не хворів. За найменших ознак хвороби людині давали відвари з квітів суданської троянди. Після цього напою, що освіжав, у людини зникали всі недуги, покращувався настрій. Після цього навіть зла, як шайтан людина, ставала доброю, неначе янгол. Щоб вилікувати правителя від хвороби, дівчина кілька ночей варила ліки із суданської троянди. Для приготування чудодійного еліксиру вона використала кілька мішків відбірних пелюсток. А коли еліксир був зварений, дівчина охолодила його і запропонувала правителю. Ефект був дивовижним. Уперше за багато років цар усміхнувся і сказав, що почувається цілком здоровим. Проте дівчина не отримала гроші за зцілення. Вона отримала всю країну. Правитель одружився з нею, а еліксир із суданської троянди став справжньою панацеєю від усіх бід. Сьогодні ми часто називаємо цей напій червоним чаєм, а рослину – каркаде. Якщо ми подивимось з точки зору травників, народних травників, зазвичай використовується червоний гібіскус. Червоний колір – це кров. Отже, діяльність серця, судин, кровообіг, кровотворення в організмі. І гібіскус може допомогти всім людям, які через свої хвороби страждають від проблем з кров'ю. Його вживання має позитивний ефект. У давні часи відварами суданської троянди лікували проказу і навіть зараження крові. Але сучасні дослідження показали, що гібіскус має навіть унікальніші властивості, про які давні цілителі навіть не здогадувалися. Це досить ніжний напій. Але він багатий на антиоксиданти. Це речовини, які блокують дію шкідливих речовин на наш організм. І дозволяють організму витримати екологічно несприятливі умови. Активність антиоксидантів допомагає запобігти злоякісним пухлинам. Корисні антиоксиданти містяться не лише у гібіскусі, а також у чаї та у каві. Проте є ще один напій, який називають зеленим вбивцею рака, а також засобом від тисячі і однієї хвороби. Мате має вражаючі властивості.
просто чудові. По-перше, Мате показаний людям після операцій, після хірургічних втручань, після інфекційних захворювань, після стресів. Тому що Мате – це чудове джерело бадьорості, яке пов'язане не з алкалоїдами, наприклад, з кофеїном, а з антиоксидантами та біологічно активними речовинами, які покращують сприйнятливість наших нервових клітин до сигналів. Мате називають парагвайським чаєм, хоча насправді це не чай, а сушене листя дерева парагвайського падуба. У Південній Америці це традиційний напій, який п'ють всі соціальні верстви по два рази на тиждень протягом всього життя. Там його п'ють, як ми п'ємо чай або каву. Учені не можуть визначити, коли саме індіанці почали пити мате. Очевидно, коріння цієї традиції у далекій давнині. Самі тубільці стверджують, що мате з'явився на землі 100 тисяч років тому. Одного дня втомлений подорожній йшов стежкою в джунглях і побачив хатинку. Він зайшов і попросив старого, який там жив, нагодувати його. У старого було мало їжі, але він все одно нагодував мандрівника, який виявився богом родючості. Він подякував старому і дав йому рослину, яка допомогла народу гуарані жити і завжди бути здоровими. І ця рослина – єрба мате. Мандрівник, який подарував мате, був богом дощу та родючості. Багато індіанських народів уявляли його схожою на змію істотою, яка вивергає пару та блискавки, коли подорожує небом. Дослідники вважають, що практично увесь пантеон індіанських богів – це описання тих чи інших форм інопланетян, які відвідували нашу планету у далекому минулому. Невже мате – це теж дарунок прибульців, так само, як чай і кава?